15 ώρα. А зараз пенальті арбітер має призначати. Так і є. Порушення правил очевидне в штрафному майданчику. Друзі, поки динамівці будуть готуватися до виконання 11-метрового удару, скажу вам, щоб ви не поспішали прощатися із нами. По завершенні трансляції учасники цього поєдинку будуть обговорювати його підсумки. Ну і, власне, роботу команди на навчально-тренувальних зборах. Примісненько у прямому ефірі. Олександр Андрієвський. Тим часом готується до виконання цього 11-метрового. Забиває Олександр Андрієвський. 90 хвилина зустрічі. Можна, я гадаю, що вже з певненістю сказати, що приносить він перемогу київській команді. Жодних шансів не залишив Андрієвський голкіперу.